Вітаю вас! Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Глава Придністровської держави сьогодні зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Німеччини в Республіці Молдова. Візит Ангели Ганігер до Придністров'я має ознайомлювальний характер. Вітаючи нового посла Федеративної Республіки Німеччини, президент Вадим Красносельський зазначив, що протягом багатьох років у Придністров'я складаються продуктивні відносини з німецькою дипломатією. Співпраця розвивається в різних напрямках. Є хороша перспектива для культурних і гуманітарних проєктів. Не секрет, що на території Придністров'я проживали етнічні німці. По суті, й досі живуть. Є німецька община, історичні місця, які потребують уваги та відновлення. Звичайно, основний упор я хотів би зробити на переговорний процес, на ті питання, які вже реалізовані і які знаходяться на порядку денному між Придністров'ям та Молдовою. Ангела Ганігер акцентувала увагу на тому, що Федеративна Республіка Німеччина надає великого значення переговорному процесу у форматі 5+2. Посол повідомила про готовність Німеччини сприяти досягненню нових домовленостей між Придністров'ям і Молдовою в соціально-економічній та гуманітарній площині. На завершення зустрічі співрозмовники домовилися продовжувати взаємодію в усіх напрямках, що мають взаємний інтерес. Напередодні президент Вадим Красносельський побував в Дубосарах і проінспектував об'єкти, які увійшли до програми фонду «Капвкладень». Цьогоріч їх було заплановано 9. У селі Червоний Виноградар будуються локальні очисні споруди, в Дзержинському здійснили прокладку каналізаційної мережі. Решта 7 – це освітні заклади. Дитячий садок «Івушка». Тут замінили вікна, двері, систему опалення, відремонтували дах. Великий ремонт виконано і в музичній школі. Зроблені санвузли, сходові майданчики і прольоти. Так само замінена система опалення, упорядковують і фасад будівлі. Програма капітальних вложень є проривом, особливо для Дубосар. Програма фонду «Капвкладень» – це прорив, особливо для Дубосар. Досі район не входив в жодну програму. Куди не глянеш, скрізь проблемні місця. Навіть на тих об'єктах, де сьогодні побували. Ще потрібна робота з благоустрою. Ми оптимістично дивимося, оскільки спостерігається зростання доходів. Це дозволить формувати програму на наступний рік. А це російсько-молдавська школа «Дубосар». Незабаром їй виповниться 105 років. І подарунок до ювілею – нові вікна, двері, покрівля. Новий вигляд і біля фасаду будівлі. Ми не могли ніяк відчинити вікна, тільки тому, що вони були настільки старі, що при відкриванні ламалися. Двері були глухими, не пропускали світла. На харчоблоці протікав дах. Все поміняли. На сьогодні стало приємно і зручно і дітям навчатися, і нашим співробітникам працювати. Ремонтом у дитячих садках і школах президент залишився задоволений, проте зазначив, що меблі в актових залах, шкільних їдальнях застаріли. Необхідно створити загальну державну програму із їх заміни. Ще один момент, якому приділив увагу президент – благоустрій території шкіл і дитячих садків. Старий потрісканий асфальт необхідно міняти на тротуарну плитку або інше сучасне покриття. Ми побували на об'єктах, де в дворах лежить старий асфальт. Сюди теж треба вкладати кошти. Я прибічник заміни всього покриття. Це застаріло як морально, так і екологічно не відповідає санітарним нормам. І у всіх навчальних закладах треба поміняти на тротуарну плитку. Там, де будуть ремонтуватися об'єкти в обсяг робіт, буде включена ще й заміна полотна. Інспектування президентом об'єктів, включених в програму капітального будівництва, триває. Незабаром глава держави відвідає Рибницький та Кам'янський райони. Медицина – один з ключових напрямків роботи фонду капітальних вкладень. Реконструкція та ремонт об'єктів охорони здоров'я, підвищення заробітної плати медпрацівникам і закупівля сучасного обладнання. Так, в Бендерській поліклініці номер 1 з'явився новий флюорографічний апарат. Флюорограф «Проскан-2000» – малодозовий цифровий скануючий апарат прийшов на допомогу старому аналоговому. Обладнання привезли з Росії. Він оснащений рентгенозахисною кабіною, що дозволить лаборанту перебувати в одному приміщенні, а не відокремлюватися спеціальною ширмою. Даний апарат дуже зручний в експлуатації. Він автоматизований. Він дозволяє отримувати знімки високої якості. За якістю практично можна порівняти з діагностичними дослідженнями, незважаючи на те, що він призначений для масового профілактичного обстеження органів грудної клітини. Якщо знімок не вийшов, зробити повторний не складе труднощів. Кілька натисків на клавіш і готово. Пацієнти вже встигли оцінити нові можливості.
Удобно, дискомфорту не відчуваєш. Зручно, дискомфорту не відчуваєш. Заходиш, все зручно піднімає, під твій зріст, там ліфтовий підйомник є. Стаєш, ніяких зовнішніх відчуттів немає. Новий апарат не тільки ефективний і зручний, але ще й безпечний. За словами фахівців, рентгенівське випромінювання на ньому приблизно в 10 разів менше, ніж на старому обладнанні, і відповідає щоденній нормі. Так що за своє здоров'я можна бути спокійним. Але все ж найголовніше – це технічні можливості. Апарат дозволяє виявляти захворювання легенів на ранніх стадіях. Лікарі впевнені, з новим обладнанням показники будуть тільки поліпшуватися. Ми володіємо більш широкою можливістю проводити обстеження. Розділиться потік пацієнтів. Якщо досі ми працювали на одному апараті, який був далеко не нового покоління, було багато труднощів із чергами, із плівкою. Сьогодні, звичайно, проблема вирішена глобально. Тепер у поліклініці 2 цифрових флюорографічних апарати, але на цьому модернізація медустанови не закінчується. У планах придбати новий рентгенапарат. Відповідну заявку вже подали до Міністерства охорони здоров'я. За програмою КАП вкладень у Воронкову Рибницького району будують новий водогін. Більше двох десятиліть люди там живуть із проблемою нестачі питної води. Почали прокладання мережі водопостачання із 3-го району села, потім приступлять до 4-го. З фонду капвкладень на водопостачання села було виділено понад 1 мільйон рублів. На цю суму мають пробурити свердловину, встановити вежу і провести понад 2 кілометри труб. Почали роботи з 3-го району, як його називають у Воронково, що знаходиться в низині. І не тільки тому, що тут більше жителів, але й з технічних причин. Через гористу місцевість ми не можемо пробурити свердловину глибше 120 метрів. Тому ми заклали внизу, закінчуємо буквально наступного тижня прокладку і починаємо обв'язку мереж в колодязях і установку водонапірної башти. І далі робота буде проведена з хлорування, підключення електропостачання даного об'єкту і пусконалагоджувальні роботи. Проект розрахований на 400 абонентів. У майбутньому з цієї самої свердловини хочуть живити все село. Якість води тут на порядок краща. Нам виділили ще й 10 тисяч євро за грантом. На ці кошти ми виконали будівництво мереж понад 1700 метрів. Закуплений насос потужніший. Для того, аби технічна можливість дозволяла підключити ще й близько 100 домоволодінь у 2-му мікрорайоні. Буде підключений соціально значимий об'єкт – будинок престарілих. На наступний рік водоканал заклав в інвестиційну програму прокладання мереж водопостачання і в 4-й район, а це понад 1,5 кілометра. У Кам'янці завершується ремонт міських доріг з асфальтобетонним покриттям. На дані заходи з Республіканського дорожнього фонду було виділено близько 2,5 мільйонів рублів. Всі кошти вже практично освоєні. Міська об'їзна дорога проходить по вулиці Котовського, по ній рухаються усі великовантажні автомобілі. Асфальтобетонному покриттю тут понад 30 років. Суцільні вибоїни на окремих ділянках останнім часом викликали у водіїв багато нарікань. У минулому році тут вдалося відремонтувати близько 500 метрів, цьогоріч ще 200. На цьому місці збиралися калюжі. Це одна з причин руйнування асфальтобетонного покриття. Встановили новий бордюр, відновили покриття щебнем. Цю ділянку потрібно 170 тонн асфальтобетону. Після проведеної роботи з відведення води з проїжджої частини це покриття прослужить ще багато років. На ремонт ділянки буде витрачено 560 тисяч рублів. Крім об'їзної дороги, в межах міста замінено асфальт ще на 2 вулицях. Загальна протяжність відремонтованого дорожнього полотна становить майже 1,5 кілометра. Заасфальтовано також і понад 2 тисячі квадратних метрів прибудинкових територій багатоповерхівок. На відміну від минулого року, програму з ремонту міських доріг виконано на 100%. Вдалося вирішити застарілу проблему з відведенням дощових вод по вулиці Зеленій. Заасфальтували проїзди до 6 багатоповерхівок. Що стосується сільських доріг, вони поки що відремонтовані лише на 70%. Ремонт сільських доріг з гравійним покриттям передбачається завершити до кінця листопада. У Бендерській фортеці знову лунатиме музика та салюти. У неділю 4 листопада в Олександро-Невському парку на бендерчан і гостей міста чекає масштабний захід, присвячений Дню народної єдності. Для Придністров'я цей день подвійно святковий. 229 років тому, в 1789 році, в ніч з 3 на 4 листопада, Бендерська фортеця без бою здана була князю Потьомкіну Таврійському. Визнаменування цієї дати урочисті заходи пройдуть саме тут.
Почнуться вони о 15-й годині з яскравого флешмобу, показового виступу роти почесної варти та концерту оркестру головного штабу Міністерства оборони ПМР. Продовжиться свято на головній сцені виступом майстрів мистецтв Придністровської Молдавської республіки. Решта сценічних майданчиків буде задіяна як тематичні локації. Буде парад національних кухонь. Це буде парад національних кухонь. Це локація Придністров'я майстрових, ігри та забави народів Придністров'я. Так що будь-який гість свята зможе знайти собі заняття до душі цього дня. Завершиться захід о 6-й годині вечора святковим салютом. У садах Кам'янського району завершується збирання яблук. З понад 400 гектарів плодоносних садів прибрано 90%. Більше 4 тисяч тонн сортового яблука вже закладено на зберігання. Врожай цього року дуже хороший. При середній врожайності по району – 150 центнерів з гектара, у деяких садах ця цифра вдвічі більша. У селянсько-фермерському господарстві селища Сонячне площа яблуневих садів – 100 гектарів. Прибирання фруктів тут уже добігає кінця. Цьогоріч з кожного гектара збирають понад 300 центнерів, що майже вчетверо більше, ніж в минулому несприятливому році, коли весняні заморозки знищили половину яблуневого цвіту. У нас асортимент дуже широкий. У нас дуже широкий асортимент – Голден, Ріхард, Флоріна, Семеренко. За фітосанітарним станом плоти дуже хороші і якісні. Такого врожаю у цьому саду ще не було. Хороший врожай дав додаткову роботу жителям довколишніх сіл. Майже сотня людей з Подоймі, Катеринівки, Окниці з початку вересня постійно працює в садку. У день прибирають до 40 тонн фруктів. Усе сортове яблуко закладається на зберігання. Зараз ми обираємо яблука «Ельдарет». Зараз ми прибираємо айдарет. Яблуко має бути не менше 6,5 сантиметрів. Плоди вибираємо чисті, без сухої гнилі, без крапок. Готуємо на відправку. Збирають у саду і некондиційні яблука та падалицю щодня до 20 тонн. Їх відправляють на Кам'янський консервний завод. На відміну від минулих років, яблука на переробку приймаються без обмежень, кажуть садівники. І за сировину завод розраховується вчасно. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!